Нова алея за новими стандартами. До висадки дерев на Соборній готуватись почали ще у жовтні. Викопали просторні лунки, засипали їх здобреним ґрунтом. Чекали лише прийнятної погоди. Щойно приморозило, роботи відновили. Саджали згідно нових стандартів, аби дереву було достатньо місця, і водночас воно не заважало пішоходам та прибиральній техніці. Саджали липи у спеціальних земляних капсулах для 100% проживання. Копується спеціальною машиною, грудка землі уплотняється, обшивається мішковиною і також з мішковиною саджається, щоб ця грудка землі не розтрушувалась і не оголялась кореневу систему. Садиться для того, так, щоб потім ці дерева не нахилялись вліво-вправо, значить, от, щоб земля примерзла, щоб ґрунт тут замінений на глибину 1,5 метра, ми його уплотняли проливом, уплотняємо трамбовками, щоб дерево не дало посадку. Проект озеленення Соборної коштує 200 тисяч гривень. В цю суму, крім посадкових робіт, входить консервування дерев на зиму та благоустрій території. Ми робимо якби таке захисне покриття із плівки твердої поліетиленової на зиму, для того, щоб сніг, що буде прибиратись, можливо, якісь залишки солі, щоб вони не потрапляли в кореневу систему. В складі робіт також передбачено відповідно встановлення перебриків по периметру. Цьогоріч липи висадили від вулиці Визволення до архітектора Артинова в місцях, де дозволяла ширина тротуару. Загалом 39 дерев. Навесні комунальники пообіцяли продовжити озеленення центральної частини міста. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, новини телеканала Віта.